Гори будівельного сміття та згорілих машин. На подвір'ї працює комунальна техніка. Так нині виглядає подвір'я поблизу багатоповерхівки в Олександрівському районі Запоріжжя, в яку окупанти поцілили кавом 29 вересня. Місцева жителька Наталія Романенко каже, після ворожого обстрілу залишилась без житла. На другому поверсі наш балкон, поряд двері на кухню, вікно на кухню. У нас більше постраждала кімната, яка виходить на ту сторону. І там вікно вилетіло, і потолок упав. Якраз я спала, на мене підвісний потолок упав зі всіми цими конструкціями. Там розбито все – мебель, дивани, зеркала. Жінка каже, сьогодні була змушена ночувати у рідних. Надалі ж з чоловіком шукатимуть нове житло. Будемо чекати, що нам власні скажуть. А так у родичів деякий час перебудемо, а далі будемо, мабуть, шукати собі якесь житло. Руйнувань зазнала і квартира Любові Борзенко. Жінка мешкає в сусідній багатоповерхівці вже 40 років. Каже, вибиті шибки комунальники забили ОСБ-плитами. Вчора, скільки всі зібралися, як тільки оце часов 9, мабуть, і до вечора. Хлопці оці пішли, які зробили, все, і тут все стекло, 7 відер стекла винесли. Ну і сильно великі стіни, тріщини, особливо в спальні. Через страх повторних ворожих ударів Любов ночувала в укритті. Каже, найближчим часом спати в квартирі не планує. Я боюсь, тому що треба біжати, а вже в 78 років по етажам якось трошки медленно. Ну, буду спати, тому що я ж йду, там не тільки я, ми ж можемо лечь, і хоч гудіть, хоч не гудіть. Підвал хороший. Нагадаємо, вранці 29 вересня окупанти 13 разів вдарили по Запоріжжю керованими авіабомбами. Зруйновано багатоповерхівку та два приватних будинки. Поранень дістали 16 людей. Дві жінки наразі перебувають в реанімації, повідомив начальник обласної військової адміністрації Іван Федоров. Карина Галунова, Максим Савчук, Суспільне новини, Запоріжжя.